вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Актуально». І сьогодні ми будемо говорити про дівчат-красунь, а зокрема про проєкт «Нове обличчя СТВ». Нещодавно пройшов кастинг і відібрано 19 переможниць, далі буде онлайн-голосування. Двоє із переможниць цього кастингу сьогодні у нас у гостях. Це Надія Магнушевська і Ірина Сірик. Вітаю, дівчатка. Вітаю. Нашим глядачам цікаво познайомитись з вами. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе, звідки ви, чим займаєтесь. Ірочка, будь ласка. Я взагалі, мені дуже подобається, я з села. Я дуже обожнюю своє село. Воно зараз знаходиться в Чернігівському районі, село Стрибіж. Я там виросла. Батьківщина твоя? Да, там батьки мої, там пройшло все моє дитинство, юність. Я дуже обожнюю гуляти своїм селом. Коли я приїжджаю із Житомира, наприклад, в село, я зразу дихаю цим свіжим повітрям. Зараз навчаюся в Житомирському державному університеті імені Івана Франка на 5-му курсі. Я майбутня вихователька в садочку, педагог. Так. Мені дуже подобаються дітки, як з ними спілкуватися. Вони дуже класно приносять радість. Я ще висока, вони завжди приходять і отак за ногу беруть і нікуди не відпускають. Тобто ти вже маєш практику якусь? Так, так. Так. Де ти викладала вже, чи як, де ти взаємодіяла? Я не викладала, а іменно, на практиці ми там проводимо заняття, граємося з дітками, спілкуємося, таке. Чи було таке, що ти приходиш, а дітки, наприклад, починають там тебе якось боятися чи сторонитися тебе? Адже кожна дитинка, вона по-різному реагує на нову людину. Ось, наприклад, дуже велика увага, особливо, коли ти приходиш, нова людина. Оцінюють. Дуже обожнюють волосся. Так, обожнюють волосся. Тобі воно довге і гарне. Інколи думаєш, що ти без волосся прийдеш, бо це всі хочуть розчесати, зачіски зробити. Щоб ти була красива. Одного разу ми пішли на прогулянку, а дівчинка, вона така парфумерія, в неї косметика. Мама дитяча, правда, але мама її купила. І як вони почали всі мене розкрашувати. Я така була красунщина, вона ж ніколи такої не була. Мейкап від нового покоління. Так. А хочеться почути про твоє дитинство. Яким воно було? Чи було воно з таким самим веселим, як ти зараз розказуєш там про своїх діточок? Так, в мене дитинство було дуже веселе. Я росла в компанії хлопчиків. Напевно, що зараз мені зручніше зараз почуваюся в компанії все-таки чоловічої. А я більше пристосована до спілкування. Якось в мене два брати, я посерединці вийшла. В мене такі двоє захисники з боку. Так, весь час це компанія. В дитинстві дуже хотіла мати сестричку. Я так хотіла, я мами просила, в тата просила. Я навіть кожного ранку, пам'ятаю, виходила, а в нас виходить так хатинка, а далі лісок. І я надивилася цих фільмів, так, що інколи підкидають дітей. Я ходила, я слухала, а вдруг десь заплаче дитятка, і це буде моя сестричка. Ось так, таке так, було велике це бажання. Так. В компанії хлопців? Братів. Чи відчувала ти себе у безпеці? Чи хлопці завжди приходили тобі на допомогу, якщо якісь десь непорозуміння є з однолітками? Як твої брати себе вели, коли тебе брали? Так, завжди я відчуваю підтримку. Я і зараз? Так, в мене старший брат, наприклад, ідеал якби для мого майбутнього чоловіка. Я саме його ці якості мені модель, дуже подобається. Модель поведінки. Саме як він відноситься до дівчат, як він зі мною спілкується. Інколи якось в мене був такий період, що не везло там такі якісь хлопці, да, не було. А він каже: ну чого ти це? Каже, хіба ж я поганий, тебе не давав тобі зневіритися у чоловіка. Я ж є такий, значить ще хтось буде. До речі, нашим хлопцям, твоїм хлопцям, твоїм братам можна передати привіт. Так, я передаю привіт своєму Саші, Вові. Я їх дуже-дуже сильно люблю. Думаю, їм буде приємно почути. Шкільні роки.
якою була школа, що гарно запам'яталося? Ой, в школу я ходила так, ну, на недалечко розташована школа. Ну, що запам'яталося, що було важко в школі, було важко вчитися. Особливо було важко тим, що нас, наприклад, вчителі якось змінювалися чомусь. А, і ще, що ми саме, я такий, в мене вік, коли саме почали в 12 клас, да, клас на нас почали експерименти робити. Так. Покоління вдачливих людей, так? Нас особливо мама розповідала, що як ми на перший клас я пішла, що сказали, що буду 12 років навчатися, потім сказали, що 11. І англійську якраз з нашим класом також вводили саме тільки. Угу. І дуже важко було, бо в нас ці вчителі змінювалися. Ну, в школі, правда, я не знала, ким я хочу стати. Я зараз, ну, є в мене мрії, так, але я дуже люблю безумні мрії. Мені здається, що вони ніколи не здійсняться, але я це мрію. Наприклад, що це могло бути? Ну, наприклад, навіть попасти зараз на ваш кастинг. Ти вже попала. Справа за малим. Зараз оберуть глядачі наші трьох переможниць, так, основних, але все одно співпраця буде. Це вже якась, бач, ми раді, що ми стали частинкою того, що твоя мрія збувається. І перш ніж перейти, познайомити вас, шановні глядачі, з Надюшею, я б хотіла розказати трошки про дівчат. Ці дівчата вразили експертів в кастингу, але у них є відмінність, у них є багато їх, звичайно. Зокрема те, що Надюша – модель-професіонал, в неї були вже кастинги за кордоном, вона знає, що таке робота перед камерою, а Ірина, скажімо так, аматор-любитель. І це чи не один із кастингів, де вона отримала перемогу. Отже, Надюша, розкажи, будь ласка, про себе. Яким було твоє дитинство? В дитинстві я взагалі жила в своєму такому вигаданому світі. У мене не було друзів, у мене не було братів, сестер, я росла одна до 15 років. І я вдячна Богу, я вдячна родині за те, що в той час у мене не було пристроїв, планшетів, інтернету, комп'ютерів, тому що у нас були тільки касети, відео. Із розваг таких, там, відік, домашніх. Відік. Це був самий шикарний такий ентертеймент для мене, і телевізор. Я дивилася серіали, фільми. Ну що там показували, те мені і подобалось. Я вибирала собі щось конкретно, але не все. Але не все, в мене був такий фільтр. І далі вже спочатку взагалі в мене була одна мрія – стати співачкою, тому що я впевнена була в тому, що я буду співати все життя. І так сталося, що в школі мене знайшли керівники хору, дитячого хору «Струмочок», так, в Центрі творчості дітей і молоді. І результатом стало те, що 6 років я відспівала. Це було дитинство. З 2 класу по 8 клас я співала в хорі, ми їздили за кордон. І це був такий трамплін, це було моє таке перше мистецтво, яке я вібрала в себе. І далі це будувало наступні мої ці мрії. Але і паралельно з цим я вигадувала собі різні ролі. Я як на сьогодні пам'ятаю, я приміряла мамині каблуки. Я, будучи дитиною, в мене були якісь там свої іграшки, і я бігала по вулиці під диваном вдома, за креслом, за ще чимось під столом. Я уявляла себе акторкою. Якусь, так, акторку. Я дійсно, мене було відчуття, що за мною ходить камера. І що я десь знімаюсь у якомусь серіалі. Це плюс дитинства. Одне з самих яскравих епізодів, я пам'ятаю, був такий серіал «Не роди свердлива». Ну, мені здається, нема таких людей, які не знають. Мені дуже сподобалось один персонаж. Я
Я собі грала роль, я собі там каблуки там натягувала. Угу. Це було дуже серйозно, дуже серйозно. Співала я в лак для волос, під дзеркало, пам'ятаю, невелика кімната і аудіо, і все, я співаю. Ну і вигадувала собі ролі. Більше я собі нічого не знала. Я, ну, скажімо так, я знала з самого дитинства, що от, артист, тільки артист. І в школі так і понеслось. Угу. Всі роки я несла одну мрію, одну мрію. Артист естради мається на увазі, співачка. Я думала, що я не знала, що це буде. Я не знала, що це конкретно артист. Так. Універсально там і співає, хотілося, і танцює, і грає. Це було спочатку от співачка, потім акторка. Це було настільки істинне прагнення, що я сьогодні і досі йому вірна. Це тебе характеризує як таку досить творчу людину. Тому що пробувати себе із дитинства, бачиш, воно йде, кажеш, що уявляла собі, що камера, була впевнена, що десь там, їй треба відпрацювати цю емоцію досконало. Були вже якісь до себе якісь такі вимоги. Такі амбіції. І мені здається, що я і сьогодні, я вірна собі, я вірна своїм емоціям, пориванням, можна сказати. Угу. Як реагували батьки на твої такі захоплення? Що казали? Чи посулили і пророчили вони тобі майбутнє співачки або акторки? Вони позитивно дуже реагували на це. Вони, я дуже люблю їх за те, що вони не давили на мене ніколи. Вони завжди мене підтримували. Якщо це були танці, я ще рік танцювала, то вони робили все можливе для того, щоб я танцювала. Коли я співала, вони завжди також це підтримували, вони раділи кожній моїй перемозі. І коли я вибрала вже, коли потрібно було серйозно вибирати майбутню професію, я пішла на театральний факультет, і через біль, через якісь суперечки такі, що тобі краще, а що тут, а що... Все-таки конфлікт якийсь внутрішній мається на вас, так? Ну, це була моя така внутрішня боротьба, тому що я поступала і на інший фах. І я знала, що, можливо, я і туди вступлю, що, власне, трапилось. Але я все одно вибрала те, що де хотіла. Де навчаєшся? Я навчаюсь в Інституті культури і мистецтв. Це у нас київський філіал, він знаходиться на Черняховського. Uh-huh. Я навчаюся на театральному факультеті. Вже третій рік, третій курс у мене, стаціонарне навчання. Uh-huh. Що рада. Тобі там, що ти такого вже почерпнула? 3 роки, це вже можна приступати до роботи. Тобто вже можуть десь брати на участь в якихось проєктах, можливо, якихось зйомки. Можливо, і серіалів, де б тобі хотілося взяти участь, і що вже вдалося почерпнути від навчання? У мене з дитинства не було такого поняття, що театр і кіно – це різні речі. А в інституті мені пояснили, що театр – це творчий процес, кіно – це виробничий процес. Угу. Я на першому курсі дуже вдало задала питання. У нас була така конференція, до нас в інститут приїхало двоє відомих людей. Угу. І вони давали нам таке собі, не інтерв'ю, у нас була ніби співбесіда. Спілкування. Да, спілкування. Вони розповідали про свій творчий шлях, про роботу в театрі, кіно. І я задала таке доволі сміливе запитання, на що мені відповіли. Я запитала, що мені робити, що нам робити. От ми закінчили навчання в інституті, в нашому інституті. Куди мені далі йти? Що мені робити з своєю освітою? Я дуже всіх розвеселила цим запитанням. Ну, воно кумедне, але воно насправді воно дуже, дуже, дуже важливе для мене. І я просто не бачила перспективи розвитку нашої професії в місті Житомир. Угу. Тому що я все-таки з дитинства мріяла про кіно більше. Угу. А зараз з інституту я
бачу, що театр – це дійсно трішки інше. Там не такі закони, як в кіно. Хоча і кіно я не знаю. Ну, можливо, якщо вдасться спробувати і те, то будемо пробувати. Але зараз, зараз я на телебаченні, даю інтерв'ю. Так, можливо, якщо є такий шанс, я буду використовувати його. З театрального... Тобто ти відкрита і готова до будь-яких випробовувань, чи телекамерою, чи сценою театру. Тобі це не чуже. Ні, я за любий кіпіш. Була практика в інституті. Ми поставили вже дві п'єси з групою. Що це буде за п'єса? Перша п'єса – це була польська п'єса польської поетеси. Вона такого собі комедійного жанру. Вона називається «Моральності пані Дульської». Мені дали головну роль відразу. Там дуже така емоційна. Ну, це мій прототип. Це там дуже емоційна така. Ця героїня скажена якось у свого такого роду, дуже вона імпульсивна. Імпульсивна, амбіційна жінка. Вона мама там, хазяйка будинку і так далі, і так далі. І ще одна п'єса називається «Випадкові діти від Нобеля». Теж комедійний жанр, і там я граю покоївку. Мені видали іншу таку роль, мені дали спробувати себе в трішки іншому напрямку. Тобто там я грала себе, майже себе, тобто прототип себе. А тут мені дали спробувати щось трошки інше, таку кокетку, таку більш хитру. Хоча я й не скажу, що це мені не властиве. Не властиве. І там я відкрила себе, і там. Ну, дай Бог ще щось спробувати. Пробувати себе, щоб це було вдало. Які твої відчуття ось від гри на сцені? Це життя для мене. Ну, я цим живу. Я ось останній мій виступ, це був конкурс краси «100 міс Україна». Недавно від нього відійшла. Якщо скажімо, для не театралів, для не тих дівчат, які навчаються на сценічне мистецтво, так, це було трошки інше відчуття сцени, то у мене цілий день був такий собі тріп, я називаю це. Мене тріпало, я дуже переживала, але коли я виходжу на сцену, це для мене як життя. Я цього потребую всіми своїми фібрами. Душі. Ну і коли виступаю, я звичайно відчуваю, що у мене з'являється якесь інше дихання. Це те, що мене в дитинстві вело і до того, що я приходжу. Я надіюсь, Боженька, що ти мене ведеш туди, куди треба, і я слухаюсь, стараюсь слухатися. Дай Бог, щоб тебе все виходило. Дякую. Ірочка, кастинг – це також маленька сцена. Це потрібно себе показати з найвигіднішої сторони, або хоча б такою, якою ти є. Чи є в тебе ж такі відчуття, як у Надюші, від цієї сцени? Розкажи. Так, коли я прийшла, наприклад, на кастинг, так, я думала, чи мене вийде, чи не вийде, але чомусь для мене, я зараз в такої позиції, якби там, ну, на, як я говорила, безумні мрії, мене там, я зараз не хочу якби сам безумно інтригу тримаємо. Так, розповідати, але я вважаю, що завжди буде на шляху до мрії, до цілі 9 ні, а наступне 10 буде так. І завжди я думала так, якщо мені сьогодні на цьому кастинг скажуть ні, значить це ще один плюс, там в мене вже 6 відмовів. І це буде 7, і мені тільки не залишиться 2, і 10 це буде вже моє. Але вийшло раніше. Але вийшло зовсім інакше. Я коли вийшла, я так само, як це говорила Надя, тріпцей, в мене почало, а потім я так,
розслабся і отримуй задоволення. Це було мені дуже допомогло, коли ти, Катя, заговорила зі мною, почала це розмовляти, ще я дізналася, що ти знаєш про мій район. Там багато творчих людей просто виросло, це така собі маленька фабрика співочих людей, творчих, Червоноармійськ. Червоноармійськ, привіт, якщо ви нас дивитесь. Привіт. І так, вдалося тобі розслабитися перед експертами? Так, ось саме, так. Я заговорила з тобою, я подивилась на експертів і думаю, покажу те, що я знаю, те, що я відчуваю. Просто тоді мені сказали різні образи, я просто показала те, що я дійсно відчуваю в реальному житті. І в тебе вийшло? Так. Як проявляли себе дівчата на кастингу, скільки їх прийшло і які вони? Давайте згадаємо зараз разом. Ексклюзивний проєкт телеканалу СТВ узяв високий старт. Кастинг на нове обличчя телеканалу викликав справжній ажіотаж. Зарекомендувати себе прийшли понад 60 учасниць. СТВ шукає яскравих особистостей, аби ті стали творчим відображенням душі телеканалу. Багато прийшло дівчаток сьогодні, і кожна по-своєму вона була особливою. І тут ще треба подумати дійсно, кого вибрати. Тому що настільки кожна дівчинка по-своєму цікава, красива. І з цих дівчаток можна дійсно ліпити гарні образи. І є ті обличчя, які дійсно прикрасять наше телебачення. Дівчата демонстрували уміння позувати перед камерою та акторські таланти. Навіть читали вірші та співали, аби розкритися у всій красі. Стала собі шепетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кожар. Це дуже цікавий проект, який розкрив в этом кастинге неограниченное количество образов. Очень много, много задумок, много интересных вещей. То, что девочки нам помогали сами своими эмоциями для создания новых образов. И так как у нас будет королева зима, то есть это такая снежная королева, это будет холодный образ, то есть вот такие четкие черты, то есть собранные, может, волосы собранные, то есть, не будет это легкости, изящности и тому подобное, потому что зима все-таки она сдержанная королева зима. Праздничная зима, это может даже быть вплоть до в ожидании праздника, да, в ожидании чудес. То есть, это могут быть и украинские, то есть свята, новорічні, то есть это у нас и Коляда, это и Різдво и тому подобное. Хоч заявлені вікові обмеження були від 16 до 30 років, та експерти кастингу порушили свої ж правила. Своєю харизмою вразили 11-річна Антоніна Головищук та 13-річна Ганна Шиманська. Взагалі мені все дуже сподобалось, тому що я люблю позувати, і це моє хобі. І тому я вважаю, що я все зробила добре. Пішла я з настроєм хорошим, але дуже нервувала, тому що дійсно було багато суперниць, так сказати, і конкуренція була достойною. Обрати кращих із кращих допоможете ви. Невдовзі у соціальній мережі ВКонтакті у офіційній групі телеканалу СТВ стартує онлайн-голосування. Будьте у курсі останніх новин. Катерина Чумак, Роман Прокопенко у центрі подій. Ось таким яскравим і насиченим був наш кастинг. Але кастинг, я знаю, це одна із звичних для тебе, Надюша, справ. Це пов'язано багато з твоєю роботою. Як же я обмовилася, ти професійна модель. Розкажи, будь ласка, чого такого цікавого ти побачила у світі моди, що не бачимо ми, оці залаштунки? Скільки ти давно працюєш, де працювала, які роботи отримувала? Будь ласка. Я з 15 років працюю з одним з відоміших, з найвідоміших агенцій в нашому місті. Я туди потрапила не по своєму бажанню. Мій тато вирішив мене туди завести і сказав директору: «Пожалуйста, сделайте мне девочку».
І директор мною дуже зацікавилась. Вона мені на першому ж кастингу сказала: ну попробуй, ну тобі це сподобається. Ну, а до чого був кастинг? Кастинг був просто на набор, набір на дівчат навчання. На навчання в школу моделей. Угу. І от з 15 років я ходжу, ходила, займалась. Я пам'ятаю себе, я була рок дівчинкою. Я ходила на дефіле в берцах, в плащі, і до сьогодні цей гопнік, як мене називають, він трошки залишився в мені, але ну ясно, що я виросла, змінилась. Вибач, я переб'ю. Чи через твій образ тодішній тато тебе зробить за дівчинку? І мене це не цікавило. Якщо я собі уявляла модель, то я вже уявляла собі таку дівчинку на каблуках. Якусь ту, ну, взагалі, чесно, в мене був стереотип, що вони дурні, моделі дурні, що вони, ну, вони красиві, і що це, і що це тільки от це кордон. Все, тільки краса. Але були кастинги в агенції на міжнародні контракти. До нас приїздили в Житомир представники закордонних агенцій, які шукали нові обличчя собі. І мною зацікавилась одна московська агенція, і вже далі я почала з ними співпрацювати. Моя перша поїздка була Китай, Шанхай. Спочатку це мало бути 2 місяці, але згодом агенція вирішила ще на 2 місяці мене залишить. І це була дуже вдала поїздка. І як би це не звучало, можливо, вже так набридливо, що Китай, ти була в Китаї, да, їздиш в Китай. Я цього не соромлюсь, тому що найкращий досвід для моделі – це Китай, це ці важкі роботи, важкі кастинги. Там неймовірно великий потік моделей і зовсім різні моделі, абсолютно всі. Тобто по фактурі мається на вас, так? Типажу, по фактурі, навіть по віку. Ну, ми собі звикли думати, що модель – це молоденька дівчинка там з 16-15 років, угу. І далі там, ну, до 25. Там, угу, навіть більше є різного типу типажу. Ну, приїхала, я все-таки цим загорілась і горіла ще, і горю досі. Далі був контракт. А яка тебе була перша робота? З чим ти працювала? Чи це була реклама, чи це було фото, якісь позивання? Розкажи. Взагалі, найпоширеніша робота серед, ну, на контрактах за кордоном – це зйомки, це каталоги, це фотозйомки. Інколи бувають покази, але це конкретно сезон. Так, це так. Має бути сезон фешн-шоу, тоді, коли вже іде дизайнерський там потік, і вони роблять… Ну, звітують вони, так? Вони звітують, так. У мене була перша робота на каталог одягу. Я точно не пам'ятаю. Ну, найголовніше взагалі в роботі моделі – це вміти бути терплячою, вміти працювати довго, тому що це дуже виснажує. Насправді це дуже важка робота. Коли красивий, гарний результат, коли легкий. Так, коли мої подруги повертались з Китаю, з інших поїздок, мені було завжди цікаво, поки я не спробувала сама. Це ж так класно, ти поїхав, ти приїхав, побачив там світ. Тебе вдягнули, нафарбували. Класно, фотки привіз. Фотки класні. Фотки привіз, там журнал, там каталог, там ще щось. Це дуже важко, але плюсів, я гадаю, більше. Це потрібно любити. Хочеться трошки покопатися. Розкажи, ось твій, як ти пережила перший переліт? Як тебе зустріла інша країна? Які в тебе були враження? Бар'єр мовний чи був? Квартира, в якій ти жила? Розкажи, цікаво. Перша поїздка була дуже довго очікувана, і
Я не боялась, я цього дуже, дуже прагнула. Я дуже хотіла вже працювати, я вже мріяла про поїздку. Коли? І от Китай, от я лечу. Я не боялась. Я пам'ятаю себе, що я сміливо їду, я знаю, що мене зустрінуть. Навіть якщо мене не зустрінуть, воно або його нема. Оце почуття такого не страху. В будь-якій ситуації знайти вихід. Це дуже-дуже така корисна звичка. Особливо в моделінгу, якщо ти маєш за 20 хвилин бути на якомусь кастингу, або зразу на роботі, або ще щось. Це може бути дуже раптово. І ти не знаєш, як тобі встигнуть, але тобі треба встигнути. І інша країна, інші люди, Китай, розмова. Вони якою не зрозуміли. Мовою спілкувалися із агентом? Ну, я добре вже знала англійську мову. Я вивчила її, бо дуже хотіла говорити, спілкуватися англійською. І спілкувалася англійською. Але китайці не всі гарно знають англійську. Ні, не всі. Вони ще її перекручують на свою мову. На свій манер. Їм легше говорити китайсько-англійською, англійсько-китайською. Клас. А як тоді порозумітися? Ось треба замовити транспорт, таксі, добратися. Як то було? Як ти їздила поміж зйомок? Як ти готувалася? Як ти обідала? Чи встигала ти це робити? В Азії мені повезло. В Азії за тобою завжди є водій і агент, який возить на кастинг. Тобто є конкретно час, коли вам сказали зібратись. Зараз у нас кастинг час. Ми збираємось там в 9. І в 9 всі залазять в машину, всі моделі агенції. І ми їдемо на кастинги. Це може бути 8-9 кастингів, може бути 2, може бути 3. Тобто, 8-9 кастингів – це щось неймовірно взагалі. Ну, це майже нереально, але реально, так. Да. Як виявилось, так? Так, да. Це не складно, треба бути дуже відповідальним, слухати, що тобі постійно кажуть, і сприймати будь-яку критику, будь-яку. Хоча і важко, можуть гнобити, можуть ругати, можуть взагалі послати. В один момент, або на кастингу, або десь в агенції, можуть бути різні конфлікти. Ну, це все досвід. Життя таке, яке воно є. Як справлятися із критикою в свою сторону? Адже в тебе її професіонально більше, ніж будь-кого з нас, можливо. Вона лунає звідусіль, від подружки, від мами, від тата, від роботодавця. Якісь декілька порад дівчатам, просто дівчатам, щоб якось справлятися і тримати себе достойно на пливу цього життя. Боже, мені дуже приємно, що я можу дати таку пораду, але я собі завжди кажу, мені здається, що я дуже сильна, дуже все витримаю, люба критика. Ні, я насправді дуже самокритична, дуже. Мені майже нічого не подобається з того, що я бачу в результаті. Це може бути фото, це може бути відеозйомка, але я навчаюсь з цього. Це для мене як такий собі рубіж, коли ти або змінишся, або ти залишишся такою ж. Це як от мінус перекрутити на плюс. Це урок. Це все урок, це все школа. Це все школа, це такий собі навчальний клас. Досвід. Я собі кажу, що насправді без критики було б не цікаво. І критика треба. Просто треба, звичайно, розуміти, коли є якась грань, якщо тебе постійно критикують, то це, звичайно, не добре. І ще треба знати, хто ти є. Угу. Цей стержень, так. Він має бути. Угу. Якщо його нема, то важко прийдеться по життю.
Але я думаю, що він якось приходить. Отже, вірте в себе, любіть себе такими, якими ми є. Коли говорила Надюша про англійську мову, і я побачила активність з твого боку. Це знаєш, ти ще й навчаєшся англійської мови. Але ти вихователь за професією, за фахом, вже ти вихователь у дошкільному закладі, так? Диплом. Розкажи, чому прийшла на ім'яс? Тому що в мене така мрія. Ну, я вважаю, що я дуже мало чого всього знаю в житті. Ну, що мені треба вчитися. Є голод до знань. Так, постійно потрібно вчитись, чогось досягати. Я мрію, я дуже хочу спілкуватися, вільно спілкуватися іноземною мовою, саме англійською. Для мене це дуже складно, але я до цього йду, я стараюся. Навіть це для мене був виклик тим, що я все-таки вирішила піти на ім'яс, і ще й мене поставили старости, в мене такі були очі, як я старости, але як виявилося, мені це дуже подобається, мені подобається спілкуватися з викладачами, знати все, ну, бути в курсі всіх справ, ну, контролювати дівчат, як можна сказати, щоб вони прийшли, спілкуватись, допомагати. Ще мені не подобається і мій рівень англійської мови. Наприклад, я прийшла на зараз практика, прийшла проситися, бо там потрібно проситися у перекладацьку фірму, візьміть мене, там все. А мене запитали, ти будеш перекладати? Я тоді зразу почервоніла, але чомусь так зразу на відріз сказали ні. Цього директора такі очі. Говорилася? Так. Ну просто дійсно в мене не вистачало часу, я знаю, що, ну, це, ну, я перекладала, ну, для мене це, ну, звичайно, великий, треба, ну, багато часу на все, а, ну, зараз трошки натяжно з моїм часом. Що тебе сподвигло поступити ще на ім'яс, здобувати ще одну професію, можна так сказати? Ну, взагалі, я мріяла, я не знала, яка це буде професія, але я мріяла мати дві вищі освіти, і я, ну, поставила собі ціль, щоб пройти, якщо буде можливість, щоб піти вчитися на ім'яс, тому що я хочу, як я вже казала, вільно спілкуватися, і я хочу також стати, ну, перекладачем, і зараз англійська мова, вона скрізь, і, ну, потрібно її знати і нею володіти. Угу. Да. Чи зараз таке трошки наївне запитання, дещо за там. Чи хотілося б тебе бачити у ролі моделі професійної, як Надя? Чи прагнеш ти до цього? Так. Адже англійську ти вже вчиш професійно. У мене такий маленький секрет. Я себе пробую постійно, ну, в якихось кастингах, але, ну, як я говорила, ні-ні весь час. І, ну, я дуже люблю фотографуватися. У мене, ну, є декілька робіт такими, якими мені подобається. Іменно мені подобається цей процес, я повністю цьому віддаюся. У мене навіть було 2 роки назад, коли я ще в листопаді, десь до 20 числа, я ще купалася бо була така зйомка, я ще в гідропарку плавала. Ось, нещодавно? Так, у листопаді. 2 роки назад. А 2 роки тому, ну, маю на в цю пору. Так що для мене це, якби, я готова. Нормальна ситуація для професійної моделі, так? В купальнику на засніжений дах, наприклад, або купатися в листопаді. Це добре, якщо в одному купальнику, а якщо їх колекція і на такому класному, при таких класних умовах. Холодних. Бачу, є трошки така ця жила брати від життя більше, ніж є. Це характеризує так, така, так, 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 да? А якими особистісними ти перемогами можеш похвалитися? Не мається на увазі якісь грамоти за досягнення, хоча, можливо, і ти їх рахуєш своїм вже таким досвідом гарним. Можливо, щось просто навчилася пекти пиріжки. Розкажи, цікаво побачити, яка ти. Ну, взагалі, для мене, я вважаю, кожного дня для мене перемога, і я, якби, намагаюся кожного дня себе за щось хвалити. Ну, що я там зробила. Можливо, навіть десь і прогуляла, але я теж за це себе хвалю. За те, що встигла щось інше зробити. За те, щось інше.
Ну, для мене взагалі, ну, якось в мене так склалося, що я, якби, з своїми ровесниками я трошки пізніше розвивалася. Наприклад, на велосипеді кататися, так? Я десь почала в 13 років, і це для мене було, я з гірки спускалася, падала, я не могла ніяк навчитися. Але для мене тоді така була велика перемога, що я все-таки навчилася. Навчитися кататися на велосипеді. Дехто не вміє цього робити до сих пір. Так, а чи готуєте ви вдома? Чи ви куховарите, такі гарні дівчата? Чи кухня вам близька? Розкажи, Надюш, що любиш? Я дуже люблю спробувати щось нове. Так. У мене в житті зараз з'явився такий привід готувати не тільки для себе, але й для коханого. І у перший раз я спробувала приготувати борщ. З'їв? З'їв, ще я уплітала. Ну, мені здається, що якщо ти хочеш, ну чесно хочеш, ну от не просто зварить, щоб от зварить і було, а щоб і ти їв, і він їв, і ще й хотів комусь ще дати попробувати. Просто треба, ну, хотіти цього. У мене є подруги, які говорять: ні, ну як? Як навчитися? Так не треба вчитися. Береш і робиш. Береш і робиш. Ну, є. Я згодна з тим, що є хто пробує, у кого не виходить. Але, ну, блін, хто нічого не робить, то ну не нічого виходить. Не писує, не, да. Любить треба це, з любов'ю, мабуть. Як твій коханий переживає ваші розставання, спроби тебе у кастингах і у закордонних роботах? Так сталося, що ми нещодавно ось зустрілись, ми разом доволі короткий період. Ще ти не від'їжджала за кордон? Я не від'їжджала ти зараз цей період. Але він розуміє, що він знає, що я працюю і за кордоном, що це моделінг, це інколи довгі такі контракти, але ну нормально. Нормально, ми готові на це. Два місяці – це не півроку. І все ж таки скучатимеш? Ну, звичайно. Якщо так складеться. Так, звичайно. Давайте ще поговоримо трошки про кастинг. Які були… клімат, як на мене, на кастингу був дуже доброзичливим. Що не завжди є на кастингах. Дівчата аплодували кожній із учасниці, що та вже сходила, скажімо так, з маленької імпровізованої сцени. Я відчувала цю доброзичливість. Чи, можливо, я щось не знаю? Розкажіть. Ну, насправді, я від себе особисто... Це був дуже навіть поблажливий кастинг. Це не ну, далеко від того кастингу, який тобі довелося прожити. У своєму досвіді, дякую, Боженька, бачила дуже різні кастинги. Кастинги конкурсу краси особливо дуже важкі, скажімо так. Хоча я і не в мене нема такого прагнення з дитинства і навіть зараз брати участь в таких кастингах краси, конкретно конкурсів краси, але я туди потрапила і вже тому зараз приймаю участь. Досвід – це дуже велика штука, і коли приймаєш участь у різних кастингах, це дуже, дуже важливо, і це дуже допомагає. Тому що ти бачиш різні… це випробування, і коли ти приходиш на один кастинг, другий, третій, десятий, двадцятий, ти відчуваєш собі новий рівень впевненості. Колись я могла от тріпатися, от тріп, да, він колись був. Зараз він трошки, я його вмію приглушати. Оце опанування, оце вміння себе опанувати, це, можливо, саме важливе. Тому що коли ти переходиш уже грань переживання, ти здаєш сам. Ти здаєш, тебе не виходить пройти. Ну, залежить від різних обставин. Конкретно наш кастинг був дуже доброзичливим.
кастинг не може бути доброзичливим. Це були люди. Люди доброзичливі. Це була дуже тепла атмосфера. Всі дівчатка були, ну, всі молоді, всі юні, дуже багато школярок. Для кожної це дуже важливо. Для мене це теж дуже важливо. Хоч я і розумію, що в мене були різні кастинги, але от як для артиста кожна сцена – це переживання, для початківців, для нас – це кастинг – це теж така собі можливість подальшого якогось можливості втілити свої мрії, реалізуватися. Тут було все класно. Чи вдалося тобі познайомитися з учасницями, можливо, продовжити спілкування? Продовжити спілкування ні, але так познайомилася. Ну просто якось я люблю якби знайомитись з людьми, що не нав'язує на те, що там далі спілкуватися. Якби познайомилася так з дівчатами. Це була творча, тільки я вже не пам'ятаю її ім'я, бо в мене це треба довгенько. Потрібно спілкуватися. Просто було багато. Так, дуже багато було. Які підтримували. Я, наприклад, оце виступила, і така, і мене тут тріпає, питаю, як. Вона сказала, що класно все. Це було щиро. Я дуже пам'ятаю, як побачила Надю. Я це пам'ятаю. Так, я сиділа на підоконнику, там писала щось. Ну, думаю, хай виступає дівчата. Там, коли хлопали, то я хлопала машинально. Так, трошки собі просто відключилася. Так. А тут Надя вийшла і почала те розказувати. Я така аж зараз підлялася. Думаю, хто це? Хто це мені там конкурент? Думаю, круто. Класно. Насправді цей кастинг відкрив багато таких особистостей крутих. Ну, кожен по-своєму. Я б хотіла передати привіт тим дівчатам, які не пройшли кастинг саме в цьому проєкті. Я думаю, що це трошки ви винесли якийсь урок для себе. Ми обов'язково зустрінемось у рамках якогось іншого проєкту, тому що кожна була самобутньою, цікавою і приємною, що також немало важливо. Далі стартує інтернет-голосування, про яке я хочу зараз оголосити. Отже, шановні глядачі, долю 19 дівчат у проєкті «Нове обличчя СТВ» вирішуєте далі саме ви. Ви обираєте трьох лідерів інтернет-голосування, яке опубліковане у групі у соціальній мережі ВКонтакті. Називається телеканал СТВ, і там буде пост про голосування. 19 фотографій. Фітофотографії, підтримуйте, будь ласка, ваших фавориток. Чи бачите ви, дівчата, вже собі суперниць у інтернет-голосуванні? Я взагалі вважаю, що є конкуренція, звичайно, але я вважаю, дасть Бог, ті, кому потрібно, ті пройдуть. Звичайно, потрібно вірити в свої сили, але дуже ще багато залежить від везіння. Від везіння, так. Дякую, дівчата, що представляли сьогодні наших переможниць у проєкті. Спасибі, що розказали. Нам дуже багато цікавого. Бажаю вам удачі. Дякую. А ми побачимося з вами рівно за тиждень. Не забувайте підтримувати дівчат у інтернет-голосуванні у групі ВКонтакті нашого телеканалу. Ставте лайки, пишіть гарні коментарі, адже їм важлива ваша підтримка. До побачення.